Біля трансформаторної будки сидить бригада робітників. Чекають, поки перестануть гатити. Бригадир Василь каже, внаслідок влучань роботи вистачає. Працювати ніхто не відмовляється. По мірі можливості, то що порвало, те ремонтуємо. От зараз стріляються, будемо їхати дивитися, що там повернулося. Людей вистачає? Вистачає. Слава Богу, і обленерго допомагає, і місні електрики працюють, так що тут ми працюємо. В селах працюють крамниці, електронні термінали. З доставкою пенсій ситуація різна. У нас у Лиманах прийшла по списку, як завжди, я отримую на почті, Укрпочта наша. Прийшла і з паспортом по списку, отримала пенсію всю і надбавку 14%. Усе видали мені так, як слід. Угу. Черга була і невелика. Люди всі отримали, хто не отримав, по селу почтарі рознесли, але всі люди отримали пенсію. Через небезпеку влучання та агресію ворога, далі по трасі ситуація з виплатами така. Ситуація з виплатами пенсії у нас на сьогодні складна. Наразі жителі села Лимани отримали пенсію майже два тижні назад, а до села Лупареве і Прибужанам пенсії у нас ще не було. Ускладнення з перевезенням грошей. Люди буквально за дві години отримали грошові кошти пенсійні. Ми особисто перевезли їх самі з Галицинівського поштового відділення, тому що до нас вважали, що небезпечно до нас їхати. Тому ми допомагаємо, як можемо. Що відбувається далі по дорозі, не можна ані показувати, ані озвучувати. Військова таємниця. Нарахування від пенсійного фонду пройшло. Про це повідомили на сайті міської ради. Головне управління пенсійного фонду в Миколаївській області приймає громадян за двома адресами – вулиця Мурахідна 1 та вулиця Океанівська 1Б. Графік роботи з 8 до 17 з урахуванням повідомлень про повітряні тривоги. Своє звернення люди можуть залишити на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду.